Без світла, газу серед замінованих городів вже другу весну зустрічають жителі звільненої Ізюмщини. Люди побували в різних куточках України і все ж таки повертаються додому в свої рідні села, щоб відновлювати зруйноване житло. Як вдається виживати, коли і кроку ступити не можна без ризику натрапити на міну, бачила Світлана Шукара. У деокуповане Довгеньке, що під Ізюмом, повернулися вже за 30 людей. Тут немає ані світла, ані газу. Та люди відчайдушно намагаються жити, як раніше. Фермер Валерій над своїм зруйнованим будинком встановив прапор. Сам мешкає в модульному будиночку. Ну, це будинок, що дали волонтерський. Це ми самі його тут будували, утепляли. Ліжко, буржуйка і нехитрий побут. На вулиці – остови згорілої та побитої осколками сільгосптехніки колишнього маленького фермерського господарства Валерія. Комбайн, на чермець здав багато. Ну, воно там видно, що воно з нього гніздо залишилося від комбайна. Один трактор «Юмс» згорів, он культиватори, сівалка, ну, ремонту ще підлягають. З двох тракторів чоловік зібрав один. Град, прильот града був. Оце трактор мій згорів. Насіння згорів. Валерій каже, з чого починав 20 років тому з обробки городів, до того нині й повернувся. Допомагають волонтери будматеріалами. Державний аграрний реєстр дає посівний матеріал. Та тільки сіяти ніде. Поля навкруги всіяні мінами. А город, каже чоловік, вже майже очистив від вибухівки – самотужки. Граблями. Туточки, так, тут перебирали руками все. І скільки ви так очистили? Ну, з весни ми очистили тут, там, соток, мабуть, 7. А тоді літом вже плюнув, косу взяв скосити. А це вже знешкоджені, але дуже небезпечні протипіхотні міни з сейсмодатчиками. Їх Валерій теж познаходив у себе на городі. ПОМ-3. Вона, по ідеї, повинна бути самоліквідуюча. І хлопці, що там їздили і знімали їх, вони ще стоять. Так що це дуже страшно. Другу весну намагається відновити своє обійстя й Андрій Плисак з сусідньої вулиці. Ну, це криша повністю постраждала, це я вже відновив все, повідновлював. А так, це теж наш будинок, це так постраждало. О, взагалі немає. Взагалі немає. Так. Всередині батареї повирізали, батарей немає. Битової техніки ніякої, ні холодильників, нічого, все позабирали. Та чоловік уже садить город. А то в мене люцерна, все почистив, буду косити. Кроликів купив, будуть кролики. В теплиці Червоний Хрест обіцяв щось, клубничку посадимо. А спершу, каже пан Андрій, було страшно й ступити. Граблі з довгою ручкою і вперед, так, щоб не достало, якщо зірветься. Все одно трошки може достане, але не смертельно. І що, зривалося? Ні, ні разу під граблями не зривалося. Я все знаходив, хлопцям показував, хлопці, уничтожав. Виявляв, намічав, ставив палочку. І скільки таких виявили? Ой, отут в себе на городі десь вже це буде 22. Пелюстки? Так. При нас пан Андрій знайшов іще дві пелюстки. Вибухотехніки, які приїхали за викликом, їх знешкодили. І таких знахідок тут прірва. Село стояло на лінії фронту. Кілька разів переходило з рук в руки. Тож тепер сапери крок за кроком перевіряють узбіччя. Кажуть, особливо багато тут саме протипіхотних мін. Перша і сама важлива порада – це не заходити в двір, і якщо він не був перевірений відповідними службами. Небезпека може читувати будь-де. Від тих самих пасток, які можуть влаштовуватись, до того ж самих дистанційного мінування, яке також може знаходитись. Територію вздовж лінії електропередач у високому чагарнику розміновують за допомогою спецмашини. Тож скоро, сподіваються мешканці, до села нарешті відновлять електропостачання. Тоді жити стане бодай трохи легше. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».